З 5 квітня вступило в дію нульове розмитнення. Пільгове розмитнення імпортних товарів, у тому числі й авто, запровадили на час воєнного стану. Українці почали масово ввозити іноземні автомобілі. Хтось для власного користування, хтось на потреби ЗСУ. Аби розмитнити транспорт, він має бути знятий з обліку Україні, де його придбали. Митникам потрібно надати договір купівлі-продажу чи відповідну фактуру, що підтверджує вартість автівки та право власності. З документами громадяни йдуть у пункт розмитнення, а згодом у сервісні центри. Тут з початку дії закону роботи вистачає. Трошки збільшився зараз наплив громадян саме по реєстрації транспортних засобів з-за кордону. Ви можете самі побачити на площадці багато автомобілів саме на транзитних номерних знаків іншої держави. Після митниці до нас звертаються громадяни, саме які процедури їм потрібно пройти з понеділка по суботу включно. У нас шестиденний робочий тиждень. У сервісному центрі власники автомобілів мають взяти талон електронної черги. Завдання адміністраторів – перевірити перелік документів, наданих у пунктах митниці. Оформляється заява. Мито платити не треба, але держава на такій схемі не витрачає, адже обов'язковими до сплати є збір до пенсійного фонду та послуги сервісних центрів. 3% у нас йде, значить, воно не перевищує або дорівнює 316 965 гривень. 4% – це від 316 965 гривень до 557 090 гривень. І вже 5% – це від 557 090 і вище. З часу, відколи діє спрощена процедура розмитнення, у сервісних центрах Закарпаття вже оформили більше 600 транспортних засобів. Серед щасливих власників нових авто – ужгородець Василь. Це номера нові на машину. Якраз вже все закінчили процедуру. Цю «Шкоду» 2012 року чоловік привіз із Чехії. Там придбав її за 19 тисяч євро. Процедури у сервісному центрі йому вартували близько 9 тисяч гривень. Зекономив, каже, близько 4 тисяч євро. Дуже все швидко. Ну, такої комплектації у нас нема. Задоволений, вона у нас коштує в районі 23-24 тисяч доларів. Вийшла в районі 20. Згідно з чинним законодавством, пільги з розмитнення автомобілів вводяться на період воєнного стану. Тож, якщо парламент проголосує за його продовження, автоматично продовжиться і нульове розмитнення.